Вітаю на часі новини «Файного ранку» у студії Марія Котенко. До 15 жовтня жителі області, які мають пільги з оплати комунальних послуг, можуть написати заяви, щоб отримати пільгові кошти готівкою, повідомив директор департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. За його словами, таких пільговиків в області 160 тисяч. З 1 жовтня з цього опалювального періоду буде можливість пільговикам отримувати пільги готівкою. Для цього необхідно написати до 15 жовтня місцеве управління соціального захисту заяву з вказанням, куди перераховувати таку пільгу. Разом з тим, не обов'язково звертатися до управління соціального захисту, якщо громадянин, пільговик не звертається до управління соціального захисту, він буде отримувати надалі пільгу в грошовій формі через Ощадбанк. Тобто Ощадбанк буде сплачувати за житлово-комунальні послуги за пільговика. Для цього звертатися до управління соціального захисту не потрібно. Якщо ж пільговик до 15 жовтня не звернувся до управління соціального захисту для того, щоб отримувати пільгу готівкою, він отримує її через Ощадбанк. Як повідомив Вадим Боярський, умови оформлення та виплати субсидій не змінилися. Зміни стосуються лише того, що пенсіонери будуть отримувати субсидії готівкою від управління соціального захисту населення. В умовах призначення субсидій нічого не змінилося. Тобто умови призначення субсидій залишилися ті самі. І умови виплати субсидій також залишилися ті самі. Тобто частина буде отримувати в грошовій формі через Ощадбанк і в готівковій формі частина громадян, більшість громадян будуть отримувати субсидії на руки. Крім того, тільки одна невеличка зміна, що пенсіонери будуть отримувати субсидію готівкою не від управління пенсійного фонду, а від управлінь соціального захисту населення. Це не змінює нічого. Крім того, можна вибрати для всіх одержувачів субсидії, хто отримує готівкою субсидію на руки, може вибрати будь-який банк для виплати субсидії готівки. Для цього потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту і написати відповідну заяву. В Україні розпочинається призов на строкову військову службу. Про це повідомила офіцерка Тернопільського обласного військового комісаріату Тетяна Лацік. За її словами, цьогоріч до війська з області планують призвати 500 хлопців віком від 20 до 27 років. Вони мають пройти призовну і медичну комісії. За словами голови військово-лікарської комісії Максима Швеця, відтермінування від призову надається у зв'язку зі станом здоров'я на один рік, також для здобуття освіти та професійної діяльності. Крім того, відтермінування може бути надане тим, у кого є діти до 3 років. Триватиме осінній призов до війська в Україні 3 місяці до 31 грудня, каже Тетяна Лацік. В обласних відкритих змаганнях зі швидких шахів перше місце зайняв Віктор Юзюк, друге – Борис Волянюк, третє – Петро Мунько. У Тернополі змагання відбулися учора, грали 10 учасників. Вони грали у шахово-шашковому клубі «Авангард», повідомив директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванжура. У змаганнях брали участь чоловіки вікової категорії 60+. Більше про це у сюжеті. Після жеребкування учасники сідають за шахівниці. За першою шахівницею зійшлися Михайло Софіюк з Тернополя та Сава Цегипало з Кременця. Михайло Софіюк грає у шахи понад 10 років. Всі змагання ветеранські, я все беру участь, як вийшов на пенсію. Сьогодні почав грати білими фігурами. Одно суперник тут невдало зіграв дебют, і я десь приблизно вже на ході 10-му, 12-му його замонтував. Виграв, коротко. То 1-0 рахується. Сава Цегипало з Кременця – найстарший учасник змагань. Йому 75 років. Каже, чому програв партію. Прозівав. За другою шахівницею Віктор Юзюк з Романового села з Баразького району виграв з 1 очком партію у Петра Горпенюка з Тернополя. Спочатку було все рівно, потім я помилився і вже мав програшну позицію, повністю програшну. Але потім він помилився і в мене стала виграшна позиція. Петро Горпенюк, який першу партію програв, сказав, чому бере участь у цих змаганнях. Задоволення получаю від того, що беру шахи. І більше нема що казати. Граю, кажу, своє удовольствие.
Суддя змагань Валерій Трембач повідомив, гра відбувається за коловою системою. Зіграють 9 турів, кожен учасник переграє з кожним. Граємо на нових електронних годинниках з додаванням часу. Тут немає нижче першого розряду учасників, є декілька кандидатів майстри. Ну, досить такий плотний гра. Тобто лідера турніру немає. Організатор змагань Павло Рудницький розповів, для чого проводять змагання серед людей похилого віку. Проводимо для того, щоб зібрати наших досвідчених вже старших шахістів, шахматистів, щоб вони зібрались і вшанувати цих людей похилого віку, які, незважаючи на такий вік, знаходять час і можливість приїхати цей день, зібратись, не тільки зіграти шахи і шашки, але й пообговорити, зустрітись. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Обласні відкриті шахово-шашкові змагання організували до Дня людей похилого віку. Проводять їх понад 10 років, повідомив організатор змагань Павло Рудницький. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.